На Сумщині лише минулої доби вогнеборці неодноразово ліквідовували пожежі, які виникли внаслідок спалювання сухої рослинності. Дві пожежі зафіксовано у Шосткинському районі, одну в Конотопському. З настанням теплої погоди кількість пожеж в природних екосистемах лише збільшується. Минулої доби рятувальники Сумщини ліквідували 3 такі пожежі. Тому ми вкотре закликаємо громадян не випалювати суху рослинність та не провокуйте таких загорянь. Адже саме вони за лічені секунди набувають масштабних розмірів. Рятувальники вкотре застерігають, вогонь на відкритих територіях залишає за собою не тільки значні матеріальні збитки, а й може призвести до людських жертв.